У цьому будинку живе Любов Галіцейська з дочкою Юлією. Жінка каже, дівчина не чує, має інвалідність. У кімнаті Юлії впродовж 2 тижнів волонтери роблять ремонт. А так виглядала кімната до ремонту. Раніше приміщення використовувалося як комірчина, каже Любов Галіцейська. Я як зайшла до хати, то не впізнала ту кімнату. Дуже гарно світло зробили, помалювали. Дуже я не очікувала, що так гарно буде. Моїй дочці подобається, мені подобається. Нарешті моя дитина буде вчитися в гарних умовах жити. А це сквер поблизу центральної площі під Волочиська. Тут працюють 10 волонтерів. Майстер Володимир Попович розповідає, що вже зробили. За 2 тижні ми встигли окреслити територію, а саме розставити бордюрчики, де будуть пішохідні зони. Зараз хлопці якраз займаються тим, що кладуть бурківочку. Ось, ми встигли вирівняти територію. Позаду мене знаходиться дитяча площадочка. Ми встигли там також прибрати землю, поставити, частково розсипали пісок. Сьогодні будемо досипати, тому що якраз контури дитячого майданчика окреслюємо. Ось, і дівчата сьогодні ще будуть фарбувати гірку. Також за 2 тижні ми встигли намалювати мурал, тобто підготувати стіну, дівчата якраз домальовують його вже, тому що завтра буде відкриття, і ми стараємося якраз все встигнути, все, що було повністю готове для того, щоб представити це громаді. А це помешкання родини Андрієвських у селі Росуховатець поблизу під Волочиська. Волонтери під керівництвом найстаршого учасника проєкту, 50-річного Богдана Величка, завершують утеплення будинку. Ми майже все зробили, тобто сьогодні останній день роботи на об'єкті. Зараз хлопці накладають останній шар штукатурки, і от нам ще залишилось 8 метрів накласти того шару, і дівчина підшліфовує, підрівнює, і наразі ми будемо прощатися з господарями. Господиня помешкання Валентина Андрієвська розповідає, коли почалася війна на сході країни, з Донеччини разом з дітьми та онуками переїхала сюди. Купили оту хатку. Хатка була... Сама хата нічого, так? Але внутрі дуже було багато, треба було багато докластися до ремонту. Одна стіна дуже була сира і вона цвіла. І ми щоразу відтягували шкафи, і вона просто мокріла. А тепер, от, дякуючи волонтерам, ми надіємося, що нам буде влітку прохолодніше, а взимку буде нам тепло. Михайло Малюга зі Львова каже, допомагаючи людям, навчився утеплювати фасади. Дуже корисний досвід для мене. Оскільки здобув якісь скіли, які в майбутньому зможу застосувати. Штукатурити, робити, вирівнювати, замішувати розчини різні. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.